понял, питаю, почему сегодня деревянная бочка, да? Сразу. Ну, я питаю, а чому колись кораблі будували лише з дерева? Да? Не було іншого матеріалу. Нержавіюча сталь. От. У Франції часто можна зустріти на винзаводах величезні цистерни склопластику. Вони наполовину прозорі. Тобто теж нейтральний матеріал, вино зберігає свої якості. От, як правило, в таких цистернах приймають вина молоді. Якщо півроку витримане вино, це вино рахується ординарне витримане. Так? Півтора року це вже марочне вино. У нас у дерев'яній тарі, ну є ще вина колекційні, то вони в пляшках тримають лежа підвала. Це мінімум 3 роки, 5, 10, 20 і вище вже. Це коли найдорожче. Ну, ми в дерев'яній тарі тримаємо Троянду Карпат. От, вино, яке раніше називалося Троянда Закарпаття. Зберігаємо вино, щоб воно не було мутне, було прозоре. Ставимо на розливу стійкість. Ставимо, да. Щоб блиск був. Так, дивимося на вміст заліза, також визначаємо там на препараті.